уявляєте, є така порода собак зі смішною назвою – лабрадудель. І все через те, що пес своїм зовнішнім виглядом нагадує пуделя, а ще трохи схожий на лабрадора. Лабрадудель – хороший собака-поводир. Також тварина цієї породи – доброзичлива, енергійна, добре ладнає з дітьми. Цей пес вважається одним із найрозумніших у світі. Він отримує неймовірне задоволення від виконання різних команд і складних завдань. А ще лабрадудля вважають справжнім рятувальником та лікарем, тому що він допомагає людям з поганим зором і, звісно ж, рятує всіх від нудьги.